Керівник Хуської єпархії Української православної церкви Марк має паспорт громадянина Росії. Він не благословив припинення поминання патріарха Кирила Гундяєва, як це зробив його колега митрополит Мукачівський Феодор. Про це повідомив Віталій Глагола, цитую. Також, як стверджують мої джерела, вікарій Хуської єпархії Симеон Голубка має тісні зв'язки з Росією через свого рідного брата, який є вікарієм російського патріарха Кирила Гундяєва, а його сестра ігуменя Серафима Голубка перебуває на посаді казначея в структурі Російської православної церкви. Нагадаю, позавчора СБУ перевірила свято Кирило-Мефодіївський жіночий монастир, де знайшла книжки ксенофобського змісту з образливими вигадками про інші національності та релігії. Цікаво, що знайдуть цього разу.